Третій день конструкції у будинку архітектора. Цей простір у рамках фестивалю куратори використовують уперше. І це справжнє досягнення, адже вони давно мріяли про співпрацю з архітектурною спільнотою. В рамках конструкції тут пройде кілька мероприятий. Це виставка колективу Дніпровського 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 з виставкою «Те, що є». Також дві лекції. Це лекція від архітектора Анны Бажановой, которая родом из Кыргызстана, но сейчас проживает в Берлине и работает там. И также лекция от Эрика Запеля, тоже чикагского архитектора, который сейчас живет в Берлине. И мы очень рады, что наконец-то у нас получилось зайти и поработать с комьюнити архитекторов. Усі заходи мають спільне тематичне підґрунтя – дослідження архітектурних форм і природи їх появи. Одним із таких є виставка робіт дизайнерської групи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, в складі якої Микита Момот, Євгеній Образцов та Анастасія Омеліч. Протягом кількох років вони вивчають методи створення малих архітектурних форм та зміни того, хто їх створює. В нашому місті, в той ситуації, яка склалася, коли немає сильного контролю, с точки зрения органов управления городом, рождаются интересные явления, непредсказуемые проявления жизни. И мы их ценим и считаем, что их нужно сохранить в благоприятной, комфортной жилой среде. Йдеться про досить звичний елемент будь-якого подвір'я – саморобні лавочки. Дизайнерів вразила унікальність архітектурних рішень, і з того часу, а саме з 2015 року, вони почали ходити дворами Дніпра та фотографувати побачене. Виставка нараховує 52 світлини, хоча насправді таких об'єктів у місті набагато більше. Документуванням реальності дослідники не задовольнилися, вирішили зануритися глибше. А далі митці виготовили власні вуличні меблі. І все відповідно до природних умов. Знайшли на вулиці навіть колоду, яку до цього попросили розпилити. Случайно зустріли на вулиці роботи з Зеленстроя, попросили у них одну ветку розпилити на три частини, точніше не ветку, а ствол. И этот ствол стал основой для трех наших стульев. Остальные материалы мы тоже нашли на улице. Мы не знали, какими они будут. Наш метод заключается в том, чтобы работать с контекстом, со стихийностью, ну, не понимая, не зная точно, как будет выглядеть в итоге форма. Також колектив підіймає питання смислової направленості об'єкту, як, наприклад, в альбомі фіксації жувальних гумок під партами аудиторії номер 510 Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Це своєрідний діалог між поколіннями студентів і навчальним закладом, спосіб перших висловити ставлення до другого. Ще один цікавий проект у контексті теми – напівфабрикатні елементи декору. Цей світильник є полуфабрикатом і відкритою формою. Його основна задумка заключається в тому, що кінечний покупатель, условно, або обладатель цього світильника, він може міняти дизайн із того, як він його бачить. Світильник оточений гумовим кільцем, в яке можна помістити об'єкти будь-якого розміру, висоти і діаметру в певних його межах, таким чином змінюючи первозданий вигляд. Замість тих самих паличок, які митці також знайшли на вулиці, можна вставити олівці або іншу річ для регулювання висоти виробу. Точно цим сказати щось трудно, це скоріше просто дизайн, ну, продукт дизайну, вот, який має таку функцію, але в цілому ми хочемо цим сказати, що, наверное, кінечний користувач какого-то предмета может влиять на него так же само, как и дизайнер, и менять его так, как ему хочется, и подстраивать его под свои вкусы. У планах колективу узагальнити свій доробок та видати його у формі артбука чи дослідження, або навіть інструкції для поціновувачів таких дизайнерських рішень. Ця виставка триватиме до 15 червня. Вхід є вільним. Станіслав Повонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.